Привіт, моє маленьке сонечко. Як твої справи сьогодні? Переселенка з Херсона Анна Макарова проводить онлайн-урок. Її учні, діти, яким необхідна логопедична допомога. Саме зараз, коли у них є можливість, так, підключаються, ми працюємо. Якщо немає можливості, то ми переносимо там на вихідні дні, чи коли їм зручно, то я завжди на телефоні, в мене є третя рука, да, і я завжди намагаюся з ними бути. У Кропивницький Анна разом з родиною переїхала нещодавно. Тема окупації рідного міста для дівчини дуже болюча. Сім'я потерпала від російської агресії більше півроку. Майже 9 місяців, весь період, як зайшли солдати російської армії, і як вони втікали з міста, ми це все бачили. Так. Після деокупації міста його почали дуже сильно обстрілювати. Прилітало і в будинки, і в цивільні об'єкти, так, і в об'єкти критичної інфраструктури. Тож, після того, як місто почали обстрілювати фосфорними снарядами, нам довелося виїжджати. У Кропивницькому Анна разом із батьками та молодшою сестрою оселились в обласному соціальному центрі матері та дитини. Після жахів окупації дівчина раділа звичним на перший погляд речам. Є гаряча вода, є світло, є газ, все добре, і є люди, які розуміють, дуже привітні, дуже яскраві такі особистості. І якось там ти відчуваєш себе як, майже як вдома. Звичайно, я дуже сумую і хочу повернутися при першій же нагоді, тому що моє місце там, я впевнена, і мене чекають мої діти. Зараз фахівчиня продовжує дистанційно навчати дітей, що залишились у місті, а також проводить заняття для маленьких українців з різних куточків світу. Серед уроків – логопедична допомога, навчання грамоти, математики та розвиток мовленевої творчості. Є Польща, є Румунія, Америка є, так, щоб вам не збрехати. Україна так, напевно, зараз… Франція ще була. Не дивлячись на пережите, дівчина мріє повернутися додому та відкрити власний сучасний дитячий садок з розвиваючим центром. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини, CBN.